На сьогоднішній день тривають такі достатньо запеклі важкі бої по території з Сватового до Кремінної і в районі Білогорівки. В районі Білогорівки то там намагаються російські окупаційні війська вибити Збройні сили України саме з Білогорівки. Нічого їм там не вдається, слава Богу. А з Сватового до Кремінної, то наші захисники не так швидко, як хотілося би, але все одно вони просуваються потрохи вперед. Ну, можна сказати, так орієнтовно десь 500 метрів на день вони проходять. Звісно, що їм дуже заважає погода. Коли дощі, то і техніка колесна не проходить там. Достатньо все вже розбито важкою технікою. Я був буквально пару днів тому там на передовій, то достатньо важко ми проїжджали. Виїхати десь праворуч, ліворуч немає можливості, тому що все заміновано. І є величезна така вирогідність того, що можна просто підірватися на міні. Ну і все ж таки за той час, скільки пройшло від Харківської операції і звільнення Лиману, то ну встигли вони там побудувати захисні укріпні споруди різні і нагнали туди достатньо багато свіжомобілізованих отих солдафонів своїх. Які найважчі напрямки зараз? Ну, напевно, це якраз Сватівський і Кремінна, от якщо говорити про Луганську область, тому що і там все дуже щільно заміновано російськими військами. Вони попідривали невеличкі мости, великі переправи, вони всі заміновані. Берег річки Красна повністю весь замінований. Вони навіть дистанційно мінували, там розкидали оті пелюстки, розставляли протитанкові міни, помки розставляли. До речі, російська міна ПОМ-2, вона заборонена, в принципі. Вона не розмінується, її тільки треба підривати. І от цим всім вся зараз земля Луганщини зі Сватового до Кремінної повністю вщент завалена. Ну, це достатньо немала проблема. Вона вирішується, але немала проблема. І вони розуміють, що як тільки Сватово або Кремінна будуть деокуповані, то росіяни втрачають такі хороші плацдарми, звідки можна вже розпочинати наступальні дії. Ну, от зі Сватово, до прикладу, можна вже йти на Троїцьк і перерізати російський кордон на Старобільськ, а це логістичний центр Луганської області. Тут взагалі, як тільки Збройні сили України звільнять Старобільськ, то по великому рахунку можна казати, що вони будуть контролювати майже всю область Луганську, контролювати в вогневому сенсі. Тобто всі дороги, вся логістика буде повністю під контролем Збройних сил України.